працювати до клопу, де нам не буде. У нас ще є батьки. Вона дома, так старіє, в душі мені 16. Мені через він це злочить звон, як я звіду з ним. Всього обстріляли один друг, оце. І через 40 минут зразу накрили. Легач? Так, легач. Хоч сидять. 40 минут. Так, речі свої пам'ятаєш? Так. Писані. Як прізвище ваше? Дем'ян. Руку. Дем'ян. Ну, якщо людина буде заходити, то може Барсу. Ми перед тим, як людину завантажити в автобус, погрузити, ми питаємо, чи курить вона, чи ні. Якщо курить, і їй можна, нема протипоказів, ми пропонуємо їй викурити цигарки, навіть якщо в неї нема, в нас там є запас цигарок спеціально на цей випадок. Чому? Бо це психологічно для людини потрібно. Я сам не курець, але з коментарів багатьох курців вони навіть там 2-3 дні голоду перенесуть значно легше, ніж 2-3 дні без цигарок. Це, типу, перший етап їх психологічної розрядки. Давайте допомогти, де нам не потрібно. У нас ще є покачок. У нас запаковано потрібно. Легенький, хлопця, молодець. Просто біг і все, я тебе виніс. Давай, блядь. Все. Яка в тебе країна, тільки чи нас поможе? Твоє все. Як сам почнеш, кулями. Слухай, дивись. Як почне боліти знову, зви нас, на тебе допомогу. Добре? Ні, він дуже м'якенький. Добре, я можу шашлик принести. Принести ще печень? Добре. По-перше, військові дуже часто кажуть дякую саме за ставлення до них. Бо, ну там, зазвичай людина не може оцінити адекватність там, антибіотикотерапії, інфузійної терапії. Але хворим запоминається пораненим ось цей момент транспортування, коли їм дають воду, їжу, коли можна, коли з ними спілкуються. Де він там є? Олег? Олег, Арно, дружок, давай, бо тепер вже не на п'ятерочку, на вісьмерочку. Пішов постав. Так, второй раз будеш вставати? Или хватит себе этого опыта? Да ні, та то болить часто не буду. Не будеш? Ні, та болить реально, я сам зморозив, ну я сяти дуже хотів, на тому діло. Все, зараз тебе перегрузимо. Добре, добре. Нормально це на 3. Ні, на 4. З плюсом. На 5 ти не канадиш. Давай, плюса не буде. Мені чуть нагадуєш мою першу дружину. Ой-ой-ой, ну тут у 5 заслужуєш. Бонус. Це такого веселого пораненого нашого. Так. Чого? Ну так. Які пішли? Нормально, значить, чого? З однієї сторони, дуже круто мати повноцінно злагоджений екіпаж, якому ви розумієте один одного без слів. Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі, що стрійка – це класний досвід для тих, хто новічок в батальйоні або ніколи не був на ротації. Побачити, як працюють ті чи інші препарати, побачити себе, як поводять поранені військові, що таке спілкування з військовими, як працюють там внутрішня кухня, саме евакуації, шпиталі, що таке загрузка, вирузка, як вона відбувається. Ми тут госпітальєри, ми добровольці, ми тут виконуємо наш долг по захисту суверенітету країни, допомогу пораненим абсолютно добровольно, ви не маючи ніякої зарплатні чи державної підтримки. Але зараз тут, на цьому етапі, я вважаю, що я буду більш корисним. Австрійка – це перш за все не просто таксі для поранених. Це філософія гідного ставлення до кожного захисника України, який при виконанні свого долгу отримав поранення. Бо в нас був, нашого батальйону, перший реанімаційний автобус дальньої евакуації «Кракен», який, на жаль, постраждав в ДТП. В цьому ДТП загинула наша посестра, анестезіолог з Австрії, фраушер, і в неї був позивний «Австрійка». І тепер ми другий автобус назвали на її честь, щоб австрійка продовжила і надалі рятувати життя
такий важливий, хоча й невеличкий символізм. Мій позивний ФЕП. Я в цивільному житті аспірант з патологічної фізіології, сам харків'янин, навчався в Харкові. Тут виконую, займаю посаду зараз начмєда цього дивовижного автобусу в Стрілках. Чому позивний ФЕП? Бо перший раз я проходив вишкіл госпітальєрів ще в 2019 році. І там потрібно було обрати для себе якийсь позивний. І я згадав, що колись так в університеті там, мене називали, і вирішив, що а чому б ні, це така непогана ідея. І так з 2019 року по сей день друже ФЕП. Я завжди мріяв, і досі мрію стати вченим, бо викладати – це цікаво, це необхідно. І до повномасштабного вторгнення я, по факту, на цьому ж таку йшов. Під час повномасштабки довелося трішки звернути в бік моїх медико-біологічних дисциплін в більш медичну сторону. І зараз, поки йде війна, я буду виконувати обов'язки в складі добровольчо-медичного батальйону «Госпітальєри». Там, де потрібно, там, де я буду максимально корисним, там, де я зможу допомагати нашим хлопцям, максимально використовуючи свої вміння, знання та навички. Дякую. Курить, хочеться курити. Це жіночка така зараз. Пробивна така. Не дасть докурити. Бойова все. Така, давай, удачі. Давай закриваємо. Все, сигарети. Погнали. Зараз це саме так. Мільйон чого.